Друзья, всем привет! Паша на связи, Киев, Украина. У нас за окном конец, можно так сказать, зимы. Я даже уже не говорю, что конец февраля 2025 года. І сьогодні у нас невеличка така прогулянка по Чернігівській. В метро Чернігівська я знаходжусь. За моєю спиною знаходиться ТРЦ Проспект. А ми з вами подорожуємо, знаєте куди? Ми з вами подорожуємо в звичайний магазин, мережевий магазин Новус, щоб подивитися, а що по чому і які знижки там є. Бо кажуть, що зараз в Новусі дуже багатенько цікавенького і там дешевше, ніж в інших магазинах. Ну, наприклад, в Ашані це 100%. Тому, якщо ви готові, пристегнули ремни, прожали вподобайку, палец вверх влупили, проверили, конечно же, подписочку. Это 100% кланяюсь до земли, если она есть, а если ее нету, то, ну, как бы исправьте это. И погнали! Так, друзья, ну что, я где нахожусь-то? Я нахожусь, вот посмотрите, это метро Чернігівська, спереди у нас люди йдуть тільки, ну, я так розумію, з роботи, бо зараз діло ближче до 18 години вечора. І мене цікавить якраз ось той ангар під назвою KFC і Новус. До речі, кого цікавить, ціни на сьогоднішній день на Benz, BRSM Нафта. Преміум 95 44 гривні з 99 копійок, 95 євро плюс 53 гривні, щось 95 преміум, якийсь дешевий 44 гривні. Я зазвичай заправляюсь, було раніше 55-56 гривень, зараз 44 гривні. Газ 35,79 і дизель 50,99 або 53,99. Хто не орієнтується, друзі, можете ділити просто цей цінник на 43, отримаєте в євро, да, і на 42 там, чи 41 отримаєте в гривні. Ну що, давайте, щоб економити ваш час, ми просто зробимо телепорт до входу в цей магазин. Я телепортировался уже в магазин Новус. Что мы с вами планируем увидеть, посмотреть? Ну, суповой набор, как правило. Овощи, фрукты, сало, мясо, молочка, сыры, творог и все, что остальное встретится нам по пути. Значить, хочу почати, мабуть, з яєць, котрі у нас прямо по курсу знаходяться. Так, яйця у нас 4,73 за штуку, це поштучно. А якщо ми кажемо з вами про упаковані, то 63, 59, 89 це XL. XL яйця. Найдешевше упаковані 63 гривні. Знизу 87, але там 15 штук. Якщо у вас якесь свято, да, або ще щось, то у нас є пропозиція по червоній ікорці. Червона ікорка в нас стартує від 199 гривень за 80 грам, 339 за 100 грам, 459 за 90 грам. І величезна, яка, дивіться, величезна спецпосол, 1499 гривень за 275 грам. До речі, зверху запаковані, бачите, на магнітиках якась, мабуть, більш дорогенька ікорка, 519 гривень за 100 грам, або 1249 за 185 грам. Риба кільця кальмара, 499 за кілограм. Форель райдужна, до речі, 329 гривень. До речі, дуже добра ціна. Кінг кліп 289, короб патрони з головою 22 за кілограм, хек 189, креветки стартують від 549 і до 738 гривень за кілограм. Устриці 28 за штуку, 29 до 53 гривень. Так, з цього боку дорадо, по чому у нас дорадо на сьогоднішній день, 359 за кілограм. Ну, 359 воно так і коштує десь приблизно, в залежності від ваги. Сібас 484. Курятина у нас, дивимось, тушка перепілов 329 за кіло, філе індика 349,
крило індика 155, качка домашня 179. До речі, качка взагалі дуже дешева на ринках. Я останній раз, коли був, я бачив качку по 270 чи 230, десь так. Тут 179, може навіть зараз куплю, бо мені останній раз, де я коштував качку, це чи кафе, чи ресторан якийсь, мені дуже сподобалось. Чи Румунія, чи десь, коротше, я на качку, можна сказати, підсів. 179 гривень. Шверть куряча 77. Гомілка куряча. Друзі, не обіссудьте, якщо я називаю вам цифру не округленою, тому що я дивлюсь зазвичай першу ось цю циферку, да, а другу я не звертаю увагу, не встигаю. Гомілки курячі 77, куряче крило 93, стегно 105, дешеве стегно, дешеве. Мені навіть здається дешевше, ніж на лісовому. Філе 181. Ось філе трохи дорожче. Так, тут у нас стейк, це лопатка. Лопатка у нас коштує 204 гривні за кілограм. Цей шмат 760 грам коштує 155 гривень. Лопатка яловича, це у нас свинина була, це яловича. Яловича коштує 339, 140 за 400 грам, 339 за кілограм. Ось це у нас стегно. Там була лопатка, це стегно коштує 204. Ще у нас є 289, це шніцель, я бачу. І ще є 279 стейк зі свинини з корейки. Так, сало, не бачу сало, але хотілося б. Що, в принципі, з готового маринаду, не знаю, як у вас, в мене зазвичай такі готові мариновані наїдки визивають якісь опасіння, тому що не знаю, переубедите меня в том, что сюда не добавляют мясо, которое уже подходит к своему сроку годности. У меня такое впечатление, что то, что уже подходит срок годности, они маринуют и продают. На 99% я всьому переконаний, що це не так, але все одно якісь опасіння є. Серця взагалі шара. Дивіться, 12 гривень за кілограм. До речі, вчора зробив серця. Супер рецепт за 10 секунд від Паші. Відрізаєте ось ці прожилки, ріжете серця навпіл, додаєте на пательню моркву та цибулю і наприкінці соєвий соус. Перець, сіль і все, і погнали. 20-30 хвилин у вас серця готові, не треба пересушувати, не треба пересмажувати, бо будуть жорсткі. Так, лопатка яловича 33 за 100 грам. На дальньому плані м'ясо котлетне 289 за кілограм. Тут у нас ошеєк яловичі 35, все накрито, все, ви що, як в лучших домах Лондона і Парижа. Тут у нас ошийок свини 239, корейка 25 за 100 грам, корейка свина на ребрі 25 за 100 грам. Справа вирізка найдорожча 289. Нормально в магазині, не знаю, в магазині нормальні ціни, хто б що не казав. Лопатка свиняча 179, лопатка свиняча без кістки 204, почеревина 179. Ребро, моє улюблене ребро, обожнюю ребро, мабуть, з всього, що тут є, на першому місці мені більш за все подобається готувати та їсти ребра. Ребра 184 гривні за кілограм. А на другому місці, друзі, знаєте що? Я впевнений, якщо ви не перший день на каналі, ви знаєте, що плечова частинка крила від курки. Теж обожнюю. 100 гривень свини, охолоджений ось цей делікатес. Так, по фаршу 169, 189 і фарш курячий 189 теж. Колбаска на вечір приготовили на грилі, пожарили за 199 за кілограм або за 229. Це у нас краківська для запікання колбаска. Те, що я, до речі, шукав, друзі, ось, дивіться, сало. Сало у нас на сьогоднішній день в Новусі 229 – це крижок, це звичайно 229. Генеральське 469 гривень. До речі, не знаю, на ринках генеральське десь коштує 250, 300, 350, 469 в Новусі. Може було б і дешевше. Так, 229 фермерське сало. Тут у нас паштет курячий і мус з качки 820
Це за кілограм. Це 99 за кілограм і 82 теж за кілограм. Так, з цього боку рандомно візьмемо якийсь балик. Балик у нас коштує 559 гривень за кілограм. Цей шмат буде 300 грам, 162 гривні. Ще давайте рандомно візьмемо, наприклад, буженінку якусь. Ось таку буженінку. Запечена ятрань 569 гривень або 133. Грубо кажучи, 2 грама коштує 1 гривня. 2 грама коштує 1 гривня. Клас. Так, давайте глянемо хамон. По чому у нас? Хамон у нас стартує від 349 гривень за кілограм. Ні, це за 100 грам. За кілограм у нас 3499 гривень хамончик. З готової продукції, якщо нема часу готувати, або дехто мені казав навіть, що немає вдома духовки, просто нема у людини духовки, немає і нема. Так, ковбаски гриль курячі 39, це все за 100 грам. Ковбаска гриль, морський окунь 44 гривні, дорада запечена 74 за 100 грам, 749 за кілограм. А не запечена, звичайно, у нас коштує холоджена десь 369 за кілограм, в 2 рази дешевше. Картопля 27 за 100 грам, 279. І біляші з м'ясом 39 за 100 грам. Переходимо до сирів. Сири. Зазвичай мене цікавлять, знаєте, сири для бутербродів. Просто на бутерброд. Зробити якийсь сир або для піци. Сирів уйма. Дивіться. Раз прилавок, тверді сири, м'які сири, 1, 2, 3, 4, 5. Давайте рандомно подивимось, якісь сири. Я так дивлюсь, цінники українські, це сирний продукт. Да, це сирний продукт, сметанковий сирний продукт, коштує 280. Офігеть, друзі, от це цінник. Сирний продукт коштує, як колись коштував звичайний сир, 289 гривень. Далі. Є з такого, що плюс-мінус можна їсти. Офігеть, сири подорожчали, що корови перестали давати молоко, сир голландський 42,90 за 100 грам. 499 за кілограм. 1500 гривень за кілограм. Сир шостка по акції коштує 399. Сир шостка по акції 399. Далі 52, 49, 309 гривень. Це у нас пікантний сир. Коштує 399, оцей шматочок 220 грам, 89 гривень. Якщо у нас сири, дивіться, який цікавий сир, що це таке? Шоколадне масло напоминає. Сир Gudbrandsdalen, офігеть, коштує 799 гривень за кілограм, реально, дивіться, як масло шоколадне. 79. Хтось мені казав, Паша, завітай в відділ сирів, там сири по 999 гривень за кілограм. Я спочатку якось, не повірив, а потім подумав, так слухайте, ось дивіться, цінник. 1559 за кілограм. Сир козиний. Ось сир шеврет 959 за кілограм. Ось сир 890 за кілограм. 249 – це за 150 грам. Дивіться, який красивий сир. До нього не дотягнешся, але дуже красивий. Irish Porter, якийсь сир чеддер, ірландський, з пивом портер. Тобто вже сир йде з пивом. Вам навіть запивати не треба. 150 грам коштує 250 гривень. Так, з цього боку у нас сири. Сир Горгонзола 83 гривні за 100 грам, це 830 гривень. Так, 124, 74, 84, 75. Коротше кажучи, найдорожче, котре я тут бачу, це оцей сир. Вонючий до безобразія. 150 гривень за 100 грам, тобто 1500 гривень за кілограм. Сир Камбацола. Не знаю. Скоріше за все, він воняє. Я не знаю, друзі, хто полюбляє вонючі сири? Напишіть в коментарях, чи є такі у нас дегустатори.
які ціни у нас наприкінці лютого, наприкінці зими на овочі в магазині «Новош» в Києві. Томат рожевий 149 гривень. Це, я так розумію, найзвичайніший. А ні, дивіться, гілка, томат на гілці 129 гривень. Він навіть коштує дешевше, ніж рожевий. 129 гривень за кілограм. Слівка, ого, друзі, ну треба брати. Слівка 89 гривень замість 129, котра була до акції. Коктейльні 119. Знаєте, скільки коктейльні, навіть не коктейльні, а чері. Скільки чері коштують на ринку? Ой, вибачте, на ринку чері десь 300, 250, 350 гривень. Тут, бачите, 199 гривень взагалі майже даром. Так, томат, біф, вак. І оці от раніше подобались оці чорненькі помідорки. Дивіться, це взагалі помідорки. Томат фіолетовий 129 гривень за 300 грам. Візьмемо один, навіть здалеку, якщо подивишся, не зрозуміло, що це взагалі за томат. Томат фіолетовий. З ким його скрестили, що він аж став фіолетовий. Томат шоколад. Я не знаю, де ще раніше не було тяжко навіть знайти таку кількість томатів. Дивіться, жовтий, шоколадний, фіолетовий, томат кумато 129, це про той, який я вам казав, 129 гривень. Томат червоний 93, тільки що під'їхали коктейльні по 119. Взагалі. Шик, блеск, красота. Візьму зараз, мабуть, вони тверді і все, замість 300 гривень на ринку. Томат черрі 199 гривень. І, друзі, не перестаю іноді вам казати про те, що в магазинах іноді, не завжди, а іноді цінник буває дешевше, ніж на ринках. Але плюс в чому? В тому, що в магазині чисто, комфортно, тихо, спокійно та тепло. А зараз за вікном, я не знаю, там мінуса, і десь гуляти по ринку або по продуктовій ярмарці дуже-дуже складно. Огірок 199, огірок Туреччина 114, перець 199, світлофор. Це, бачите, там і червоний, і зелененький, і є рожевенький 169 гривень. Перець ще 169 і 199 помаранчевий якийсь. Перець. Звичайний, білозерка 149. Зараз, не сезон, тому, бачите, він аж 150 гривень. Влітку він буде коштувати, там, не знаю, 15-20 гривень. Кабачок 100 гривень, цукіні 100 гривень. Це у нас баклажан 139 гривень. Гострий перець, теж ви запитуєте іноді, скільки коштує гостренький, 299 гривень по акції. Ніби то, а коштував 349 гривень. Так, дивимось ще, що у нас на повістці дня. Картопля. Картопля 74. Це у нас мита молода. Вона ж мита? Наче мита. 74 гривні. Це молода, я тільки її зараз переварив. Офігеть. Представте, уже в Італії уже сезон картошки. Вже пішла молода картопля. 74 гривні. Картопля рожева 48, картопля біла звичайна 27 гривень. Вона така трохи, знаєте, нещасна, але в принципі можна, ні, не можна. Вона зовсім нещасна. 26 гривень. Якщо для супца какого-то, можна вибрати, можна нашинковать, можна навіть і з кожурою її запечь. Буряк 22 гривні. 22 гривні за буряк. Я не пам'ятаю, для борщу, скільки я купував, але мені здається, він був дорожчий. Зараз подивимось, скільки коштує капуста, бо капусту я точно пам'ятаю, вона коштувала 48 гривень. Зараз капуста 47 гривень, не набагато вона знизилась в ціннику, 46-69. Капуста, звичайно, для борщу. Капуста молода 60 гривень, на 12 гривень дорожче. Капуста цвітна 149 гривень. Ще у нас є морква мита 55 і капуста пекінська 93 гривні. Так, а з того боку фасоль. Колись шукав по всім магазинам фасоль. Ніяк не міг знайти. Друзі, якщо я зараз буду закупатися для борщу, посоветуйте, яку фасоль лучше взяти? Білу для борща или
квасолю кольорову, бо цінник на них один і той же. І чим відрізняється? Бо я квасолю зазвичай не додаю, але хочеться. Так, батат. Батат 179 гривень. Останній раз, коли я купував його на Лісовому, він коштував 99 гривень, здається. Що я хочу сказати про батат? Ну, в принципі, знаєте, на любителя так. Мені він якось здався солодким. Не знаю, я не звик до такого смаку. Чи то як гарнір його використовувати, чи не зрозуміло. Чи є у нас поціновувачі батату? Часник 166 гривень, 166 гривень, а навіть є часничок, дивіться, маленькі звірятка загортають його у фольгу. 35 гривень за 3 штуки, тобто у нас одна часничина коштує скільки? Ну, майже 11 гривень. Одна часничина коштує 11 гривень. Цибуля 12,39. Звичайна цибуля. Морква звичайна коштує 32,69. Ви імбіра не бачили? Імбіря? Да давайте подивимось. Вон скоріш десь цей, в фруктах. Не бачу імбір. Не бачу. А у вас імбір для зими, да? Так, щоб не хворіти? Чи як ви використовуєте? Да. Імбір, лимон, чай і все. О, бачите? Да. Дивимось молочко. Молочко у нас є 33 гривні, і з цієї 34 гривень, бачите, ще гривня йде на 3-ю окрему штурмову бригаду з кожного продажу. Новус 870 грам, але, друзі, якщо ми подивимось, де воно виготовляється, написано Яготинський маслозавод, це Київська область, місто Яготин. Тому нормальне молочко, 46 гривень Яготин. Це Яготинський маслозавод Новус, а це Яготин, і цінники на 12 гривень дорожче. 50 гривень молоко просто наше, це було у нас просто квашена, стало воно просто наше 51 гривня. Галичина, до речі, 43 гривні 99 копійок, 870 грам. Ну, зробили б, хоч 900 грам, я не знаю, вже якийсь треш. Сметана у нас, якщо у нас в м'якій упаковці звичайна, найзвичайніша 44-45 гривень, це Яготинська 15%. Молокія теж у нас 15, здається, відсотків, да? А ні, 20%. Молокія 20% коштує, ого, оце я розумію цінник, 70 гривень, а 15% 57. Якщо у нас по-багатому, то у нас президент йде 20%, це у нас вже 300 грам, там у нас 370 грам в м'якій упаковці, а тут у нас 300 грам за 62 гривні. 62 гривні – це 20%, або Яготин 51 гривня за 15%. І хтось мені казав, що оцей завод, котрий виготовляє білоцерківський типу бренд, він знаходиться майже в Київській області. А ну давайте подивимось, написано село Білоцерківка, Миргородський район, Полтавська область. 46,89 гривень за 9%. 9% для сирників – це забагато. Нормально, якщо це або 5%, або 0%, 5% коштує 41 гривня. З несезонного у нас є лохина. Лохина у нас коштує 329 гривень за 250 грам. Так, є навіть малина, а ще є лохина якась за 500 грам, 399 гривень, 400 гривень за 500 грам. Взагалі зараз навіть є лохина 50 гривень, я бачив на ринку за 125 грам, тобто 100 гривень за 250 грам. Так, полуниця. Полуниця у нас, не бачу де полуниця, полуниця у нас 250 грам коштує 129 гривень, маракуя 229, це за штуку, і манго 89 гривень, теж за штуку. До речі, ми ще не подивились з вами на фрукти. Ми так подивились на овочі, а по фруктам, що у нас на сьогоднішній день в Новусі? 149 гривень. Хурма. Раз. Хурма, до речі, на ринках можна вже знайти і за 40, і за 50, і за 60 гривень. Ківі 89 гривень на сьогоднішній день в Новусі. Банани 65, грейпфрут рожевий 69, лимон 70
95 помело, друзі, помело, щоб ви не писали в коментарях, що Паша, не помело, а помело. Помело 70 гривень. Є маленькі, а є великі, дивіться, яка для порівняння, дивіться. Ось маленьке, ось велике. Просто зважуєте, скільки буде, стільки і буде. Так, тут розібрали у нас мандарини за 60 гривень, зараз, мабуть, ще повивозять. Апельсин сицилійський. Минулого разу я казав про сицилійський апельсин, але сказав, що це мандарин, то так. Це сицилійський апельсин, 129 гривень він у нас коштує. По апельсинам звичайним у нас Іспанія 95, апельсини, ну, типу для фрешу 54 можна взяти і мандарини 129. Ні, для фрешу оці йдуть. Зазвичай оці йдуть для фрешу, апельсин дрібний 50 гривень. Вони більш солодкі, ніж оці здоровенні за 54 гривні. Яблучка здалеку дивимось 47,36. До речі, зробив штрудель, але, друзі, забув зняти для вас відео. Дуже поспішав, дуже хотів зробити штрудель з яблуками. Об'язуюсь, наступного разу не кидайте в мене тапками, зроблю штрудель просто ідеальний, чим в этот раз, хоча він і в этот раз ідеальний. Так, груша 119-129. І яблучка, як ми бачимо, від 35 гривень до безконечності, до 60 гривень. 39,99 вже, бачите, все майже розібрали. Це у нас горох колотий, 31 гривня кілограм, чесний кілограм. 32 гривні є нечесний кілограм, 800 грам, 39 гривень промо-марка, 32,49. Коштує 32,49, а звичайний теж не... Тут, до речі, скільки? Кілограм. Тут ровно кілограм, тут ровно 800 грам і коштує на 14 гривень дорожче, 46,99. На сьогоднішній день цукор коштує в Новусі, все стабільно, як говорять, 32,89. Звичайний цукор, звичайний кілограм, нормальний цукор, не сліпшийся, нічого не маю проти. Оце перший раз я бачу, дивіться, якийсь дивний цукор, 36 гривень, 37 гривень, 700 грам. Цукор білий, кристалічний, написано, ого, да він ще плюється, написано другої категорії. А що це за цукор, де він виробляється, чому він такий дорожчий? Місто Бориспіль написано, Бориспільський район, Київська область. І на закусочку давайте подивимось тушонку. Ми, до речі, з вами дегустували тушонку, подивіться на каналі, є відео. Тушонка на сьогоднішній день коштує від 109 гривень в Новусі. Тушонка, м'ясо тушковане 109 гривень, є 119, це м'ясо курча вже йде. Знизу у нас йде кілька, аквамарин 39 гривень. Справа аквамарин ще 56, ну, коротше кажучи. А це, якщо я не помиляюсь, це для ЗСУ, ні? Дивіться, розігрій та смакуй. Готова їжа для вживання. Мені здається, це формат такий, як для ЗСУшників постачають, ні? Підкажіть, чи я помиляюсь. Дивіться, є каша перлова, є каша пшенична, коштує перлова 350 грам 92 гривні, каша пшенична з м'ясом чомусь дешевше набагато, 50 гривень. Йде ще каша пшенична з куркою та овочами 46 гривень. І ще є каша гречана 58 гривень. Каша, ні, це пшенична. Ось достав каша гречана з яловичиною, овочами та солодким перцем. 58 гривень. Друзі, а хочете, ми зробимо дегустацію? Візьмемо кашу перлову, візьмемо кашу пшеничну, візьмемо пшеничну з м'ясом яловичини та візьмемо з куркою та овочами. І візьмемо ось цю гречану кашу. 4 позиції і подивимось, що по чому і як оцінюють ці продукти наші на передовій.
Так, друзі, ну що, пройшлись ми з вами по Новусу. Чесно кажучи, ціни то є жах. І ви запитаєте, а що я купив? Да, в принципі, я не планував взагалі нічого купувати, але я вийшов, ну щоб ви розуміли, 363 гривні я витратив. А купив я просто, придбав що, 2 апельсинчика, я придбав хайк, я придбав 1 хлібину, 4 солодкі сирка, от ті маленькі, типу дитячі, ще 2 сиркові маси, маленькі, ось такі маленькі. Ще я купив 2 коли баночки і 2 фанти. 363 гривні. Просто сходил за хлебушком. Даже мясо ничего не покупал. Ни мяса, ни молочки, ни творога, ничего не покупал. Я в шоке. Короче, друзья, комментарий от вас помогает развитию канала. От вас вподобайка, лайк. И от вас подписочка, низкий поклон, если вы это уже сделали. До новых встреч, новых видосах. Всем пока.